котеджів на землях колишнього полігону у Черкасах не повинно бути. Про це клопочуть депутати фракції «Вільних демократів». Вони переконані, на визначеній території слід зводити споруди винятково соціального призначення, бо це, мовляв, не суперечить зонінг-плану, затвердженому напередодні. Тож рішення від 5 грудня, за яким котеджі зводити дозволено, є незаконним, переконані обранці. Ця земельна ділянка має містити багатоповерхову житлову забудову та розміщення об'єктів соціального призначення. Школи, дитячі садки, спортивні майданчики тощо. Таким чином, прийняті рішення виконавчим комітетом грубо порушують рішення Черкаської міської ради, органу, який утворив виконавчий комітет. І фактично виконавчий комітет діє всупереч рішенню вищестоящого органу та представників громади.